Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Преосвященний Владико Андрію, Всесвітліші Отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Подія, описана в нинішньому Євангелії, є дуже динамічною, цікавою і повчальною для нашого християнського життя. Передовсім вражає той факт, що до Ісуса звертається сотник, римський воєначальник. Вже сам факт, що людина з іншого народу, з іншої релігії, звертається до вчителя з Назарету, для нас, може, не виглядає таким революційним кроком, а для свідків цієї події, напевно, було надзвичайно щось незвичне. Це був революційний крок рівно ж, правдоподібно, у житті самого сотника, що він під впливом якогось внутрішнього подиху, якоїсь внутрішньої сили наважився на цей крок. Наблизитись до Ісуса, зробити крок назустріч. Так само незвичним є і те, з якою справою він звертається до Ісуса, і як він його називає. Звертається до Ісуса, кажучи: «Господи». Знову ж таки, для людини Євангелія, для перших християн, слово «Кіріос», «Господь», скероване до Ісуса, означало визнання Його найвищого авторитету, найвищої влади, властиво Його божественної влади над собою. А друга справа, дуже незвична, він звертається, прохаючи про зцілення не свого рідного сина, не когось близького, чи навіть з дальшої родини. Сотник просить про зцілення слуги, можна сказати, раба, який був на його послугах, якого, може, він придбав собі за гроші і міг вважати своєю власністю. Але той сотник керується не якимись меркантильними інтересами, але керується любов'ю. Бо каже: я не можу дивитися на страждання того слуги, він тяжко мучиться, допоможи йому, оздорови його. І відтак у розмові Ісуса з сотником проявляється його глибока віра. Ця віра викликала захоплення і здивування навіть самого Ісуса. Він каже: істину говорю вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Оце «знайшов» показує щось дуже важливе. Ісус шукає між народом своїм віри, живої віри. Наприкінці Євангелія Ісус каже: коли Син Чоловічий другий раз прийде з ангелами своїми, то чи знайде він віру на землі? Знову буде шукати за віруючими людьми, за його правдивими учнями і ученицями. Сьогодні він його знайшов. Там, де найменше сподівався він, а радше його сучасники, бо Ісус бачив серце того сотника, він бачив його віру, але хотів виявити його віру перед усіма присутніми. Ця віра сотника виявляється передусім його смиренні. Він каже: «Господи, я недостойний». Він, будучи римським достойником, вважає себе недостойним. А друга ознака його віри – це є довіра. Велика довіра до сили слова Ісуса. «Скажи тільки слово, а мій слуга одужає». Він вірить,
що як Ісус скаже своє могутнє слово, Його життя і життя Його домашніх і слуг радикально зміниться. І Він готовий прийняти це слово до свого дому, до свого життя, до свого серця. Смирення, віра і любов. Ось ті три чесноти, про які сьогодні нам звіщає Боже Слово, і про які ми маємо старатися у нашому духовному житті. Сучасна людина не дуже цінить таку прикмету, як смиренність, часто утотожнюючи із таким невільничим підкоренням, із запереченням своєї гідності, своїх чеснот і своїх талантів. Але це не є смирення. Правдиве християнське смирення вміє бачити свою гідність, свої таланти, свої обдарування, не заперечує їх, але водночас розуміє, що все, що я маю, я завдячую комусь, хто є наді мною. Бо я є людина підвладна. Сотник визнає, що він має владу, що він може наказувати, давати розпорядження своїм слугам. Але одночасно, зауважте, він каже, бо я людина є підвладна. Я людина підвладна. Як багато в наших часах люди, які мають владу, думають, що вони можуть вживати цієї влади на свій розсуд. А ще як їх у засобах масової інформації назвуть можновладці, то вони вже думають, що вони можуть усе, забуваючи, що вони є підвладними, що над ними є вищий авторитет, Божа влада. І тільки тоді, коли вони будуть коритися цій владі, слідувати її законам, буде лад і порядок в їхньому житті і в житті народів, яким Господь доручив їхній опіці. Бог доручає можновладцям опіку над своїм народом. І вони не мають права надуживати своєї влади, щоб народ обкрадати, щоб народ принижувати в його гідності, щоб народ ігнорувати в його правах і в його свободах. Відтак любов сотника, вона є всеохопною. Ми сьогодні б сказали інклюзивною, не ексклюзивною. Він нікого не виключає. Він бачить у тому слузі страждаючу людину і має співчуття і милосердя над його стражданням. Він не є твердосердий, а він є милосердний. Милосердя – це ще одна ознака того, кому дана велика відповідальність і велика влада у народі. Саме тому Володимир Мономах наказував своєму народові, своїм нащадкам: не дайте сильним губити людину. Милосердя – це здатність зійти з п'єдесталу і з начальника стати слугою, щоби послужити другій людині, а особливо тій, котра страждає. Так роблять правдиві люди. Так зробив сам Христос Спаситель, коли на Тайній Вечері встав за столу, підперезався, зняв свій одяг і почав вмивати ноги апостолам. Виконав рабську роботу і сказав їм: приклад я дав вам, бо ви звете мене учитель Господь і правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмив вам ноги я, Господь і учитель,
то й ви повинні обмивати ноги одне одному. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший від свого пана, а посланий не більший від того, хто його послав. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. Сотник, мабуть, зробив багато вже зусиль. Можливо, шукав лікарів, витрачував свої заощадження на лікування свого слуги. Але тепер хоче, щоб всемогутній Бог, Ісус Христос, доповнив своєю силою те, що не вистачає його людським можливостям і силам. І остаточно ці дві постави – смирення і милосердна любов – беруть свій початок у найголовнішій чесноті, у його глибокій, щирій вірі. Ця глибока, жива віра каже людині ставати в правді перед Богом, визнаючи його владу і авторитет над собою. І це жива і щира віра відкриває наші очі на страждання ближнього і спонукає наші руки до дії, до праці, до служіння. По тому пізнається жива віра, і такої віри шукає в нас Господь. Дорогі браття і сестри, навколо нас у ці страшні часи війни так багато є людей, які страждають, які потребують зцілення душі і тіла. Проте не забуваємо, що ми не самі в своїх проблемах, викликах і випробуваннях. Подібно як Ісус війшов у Капернаум, Ісус увійшов в історію і в долю нашого народу. Тут, над берегами Дніпра, коли народ наш через хрещення прийняв Ісуса як свою дорогу, правду і життя. Він є між нами. І ніякий ворог не прожене його із нашого життя, із нашої історії. І наша історія, і наше життя вже не раз це довели. Важливо тільки, щоб ми самі не випросили Ісуса зі своїх околиць, зі свого життя. Навпаки, щоб ми в часах недолі ще більше наблизились до Ісуса, так як той сотник. І щоб ми старалися про таку живу віру, яку він мав. Віру смиренну. Віру, яка керується любов'ю до свого народу. Яка бажає порятунку всіх страждаючих, ближніх і далеких, синів і дочок нашого народу. І Господь Бог, Ісус Христос, обов'язково нам поможе. Так, як дотепер Він допомагав. Бо Він дотепер бачив і знаходив віру в нашому народі. Там, де, може, ми самі і світ не сподівався. Ту віру в силу правди і любови, яку виявляють в першу чергу наші захисники, наші воїни, наші сотники, починаючи з Небесної Сотні, тут на Майдані і закінчуючи сьогодні тими, хто тримає, стримує темну силу Орди на наших східних рубежах. Вчимось від них, від сотників нинішнього дня сильної віри. Молімося про дар живої віри для нас самих. Може, вона не буде аж такою великою і подивогідною, як віра сотника. Нехай вона буде навіть малою, як гірчичне зерно. Але нехай вона буде живою. І тоді з неї проросте велике дерево надії. І тоді кожен з нас почує з уст Спасителя слова: «Ти не помреш, ти будеш жити, мій народе, іди,
хай тобі станеться за твоєю вірою. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.